Найприкріше в риболовлі – прогавити велику рибу. Представляємо вам вудку «Спінінг Король рибалки». Тепер ви ніколи не залишитеся без улову. Досвідчені рибалки рекомендують. Ця супервудка не дасть пропустити жодної покльопки. Основна фішка цієї вудки – самопідсікаючий механізм. Принцип дії простий. Натягнута ліска проходить через кільце. Риба клює, ліска натягується, спрацьовує механізм. І все, вудка сама зробить підсічку, коли риба захопить гачок. Не рано, не пізно, а саме тоді, коли потрібно. Вам залишається лише вивудити рибу з води. Металеві штирі надійно фіксують вудку і потім безпечно складаються уздовж рукоятки. Простий і надійний механізм підсікача, виконаний з високоякісної сталі, прослужить багато років. Ця вудка витримає 10 кілограмів, а то й більше. Вудка «Спінінг Король рибалки» – це відмінний подарунок для будь-якого чоловіка. Телефонуйте